Всім привіт! Сьогодні пропоную подивитися, як будемо наносити цікавий матеріал під назвою санфарбе, в народі кажуть сахара, такий перламутровий якби декор з пісочком. Виглядає досить цікаво. От. Сам матеріал. Стіни вже пофарбовані, отже спочатку замовники вирішили просто пофарбувати. Але пофарбувавши, зрозуміли, що якось все занадто просто і захотіли якийсь декор. Запропонувавши санфарби, людям дуже сподобалось. І вже під колір підложки ми обирали колір. І на нашу думку, колір сира охра, саме який ми затонували даний матеріал, саме краще сюди підходить. Отже, розпочнемо тоді нашу роботу. Нагадую, що перед внесенням санфарби обов'язково потрібно перемішати матеріал, тому що пісочок є важчий за саме зв'язуюче, і весь пісочок остається знизу. Якщо немає міксера, так як в нас, наприклад, сьогодні, ми плотно закриваємо кришку. Просто зболтуємо матеріал і починаємо працювати. Отже, наносимо сахару сандфарби фірми Пейдл. Для цього нам потрібно дві кісточки бажано. Дехто наносить однією. Я гадаю, краще, зручніше працювати двома. Тобто один наносить, ну чи однією кісточкою наносимо шар, а другою сухою після певного, ну, декілька хвилин проходить і йдемо вже наносимо сам малюнок. Так, зараз попробуємо вам це все показати. Поки що наносимо просто шар. Даний матеріал потрібно наносити в два шари, тому що з першого шару, коли наносиш, видно ось такі деталі. На другий шар, сліди від кісточки, на другий шар воно все прибирається. Ну, давай зупинися там, це розмаж там. Ти не зупинив? Ні. Так, то що? Оце необроблений, просто нанесений в один шар. Тепер беремо знову ж таки таку саму кісточку, але вона суха. Дивимося. Звичайно, від товщини шару залежить. Ось, наприклад, отут трішки треба буде довше зачекати. Там, де трошки менше піску, можна вже наносити малюнок. Замовнику сподобався зразок там, де пісочку на зразку досить багато. І він такий не зігнаний дуже сильно, а просто хаотично нанесений на стіні. Тобто багато часу не потрібно тратити на те, щоб розігнати там пісок. Збоку гарно видно, де є пісок, де нема. Маленькі залисини. Якщо появляються, то це не страшно. На другому шарі воно все перекриє. Треба гарне світло, щоб було на об'єкті. Тому що пісочок цей видно, отак прямо як стоїш, його не дуже видно. Треба дивитися під кутом, як падає світло. Ну, приблизно так от воно виглядає ще теж в сирому вигляді. Ось такий процес нанесення. Ми продовжуємо. Отже, пройшло 2-3 години, приблизно 3 години пройшло. Перший шар
повністю висох. Видно сюди від кісточки, в принципі, в один шар воно дивиться зовсім ніяк. Другий шар. Ось тут маленький участочок ми вже зробили, але ще воно до кінця не висохло. Бачимо, що пісочку вистачає, слідів немає. Саме зараз йде процес нанесення другого шару. Він нічим не відрізняється від першого. Просто маклевицею наносимо шар. Єдине, що для того, щоб розігнати другий шар, потрібно трошки буде більше зачекати, тому що по першому шару воно сохне довше. Ось приблизно пів стіни зараз цієї нанесемо, і тоді будемо розганяти. Зачекали хвилин 5, воно все рівно ще таке досить мокре, але потрошки можна наносити, розганяти, вірніше. Ми бачимо, так треба дивитися з боку, бачимо, де у нас сформовані ще з першого шару ніби як островки. І беремо так само, тим самим інструментом, зганяємо лишнє. Другий шар, в принципі, наноситься навіть легше, ніж перший. Перший є більш відповідальним. Я думаю, що процес зрозумілий. Отак, боку добре видно, де є пісок. Де його забагато. Не спіша собі, часу багато, сохне воно досить довго. І продовжуємо так всю стіну.